Здорова усмішка – запорука їхнього успіху. 25 липня професійне свято відзначають зубні техніки. Вони реалізують ідеї з протезування зубів спільно з лікарем та пацієнтом. Напередодні свого дня скульптори голівудської посмішки розповіли про специфіку роботи. Робляться отакі протези, каркаси, потім все цементується в роті, і все, людина не знімає протези, носить як повноцінні зуби свої. Про такі нововведення розповідає зубний технік із понад 20-річним досвідом. Оксана Яковенко стверджує, роботу свою любить, адже дарувати посмішки людям – найкраща праця. І щоразу подобається знаходити індивідуальний підхід до кожного пацієнта. У нас взагалі ортопедичне відділення трошки відрізняється від інших, від хірургічного, терапевтичного, тому що у нас всі працюють в команді – лікар і зубний технік – це як одне ціле. На нестачу обладнання працівники клініки не нарікають. Усі потреби задовольняє наявна техніка. Проте головний лікар поліклініки додає, через стрибки долара подорожчали матеріали. У зв'язку з цим чимало черкащан відмовляють собі у протезуванні. Тож в області скорочують працівників зубопротезних відділень. Якщо, наприклад, ми у 2013 році по області було запротезовано десь 14,5 тисяч пацієнтів, то за минулий рік всього було 11 тисяч пацієнтів. Думаю, що за цей рік буде ще менше. За послуги спеціалістів ціни не підвищують, тож Оксана Яковенко сподівається, що кількість пацієнтів істотно не зміниться. Юрій Ліник, Ігор Неділько, Віка, новини.